У Житомирі ветерани АТО та волонтери організували благодійний бал. Мета – назбирати кошти на реанімобіль. Вальсували на балу колишні бійці, які пройшли реабілітацію після поранень. Як усе було, бачила Анастасія Старовойт. Вони розуміють одне одного з півслова і завжди в усьому підтримують. За плечима у подружжя мальованих 30 років сімейного життя і довгий шлях реабілітації Едуарда після поранення. До балу теж готувалися разом. Тренувалися буквально 5-6 тренувок. І буквально по годинки. Ми якось разом. І вона мені робить зауваження, і я їй роблю зауваження, ми друг другу прислуховуємося. Ну, вибачте, 30 років разом. Володимир і Олеся теж подружжя. Від війни лише тяжкі спогади і поранення Володимира. Кажуть, танець їх ще більше зближує. Вона захоплюється його мужністю. Як за кам'яною стіною, як і в житті, так і в танці. А він її красою. Сьогодні я побачив дружину, і я кажу, ти сьогодні така гарна. Я кажу, у нас, мабуть, як побачення сьогодні. Загалом учасників 8 пар. Дам у танці ведуть колишні бійці. Усі вони пережили поранення, ампутацію, а дехто й полон у бойовиків. Ідею балу організатори підгледіли в столиці. Сказати, що це нова ідея, то це не так. До Дня захисника вітчизни України 14 жовтня проходив подібний бал благодійний в місті Києві, де приймала участь наш житомирський волонтер, наша подруга, колега Юлія Толмачова. Поспілкувавшись, запитала, а чому ми не можемо провести в Житомирі? Якби отак і родилася ідея створити такий бал в Житомирі. Мета – доброчинна, допомогти бійцям на передовій. Ми, коли печатали білети, була потребність у ребят в квадрокоптері. Ну, так як я їздила недавно в АТО, і так вийшло, що квадрокоптер я взяла, і тому ребята поставили нову задачу. У них реально не на чим вивозити ранених, нету реанімобіля. Тот, який був, він був підбит немного в боях під Новотроїцьким, і плюс ко всьому ще і йому прийшло вже час. І більше нічого у них немає. Це для того, щоб спасти наших життів, наших бійців. Для гостей підготували не лише танець, а й благодійний аукціон, лоти якого підуть з молотка на купівлю реанімобіля. Анастасія Старовойт, Володимир Дєдов, новини, телеканал Інтер.